Село Михайлівка Вінницького району. Аварія сталася за 100 метрів від школи. Ось ця дорога. Директорка школи Юлія Кривешко каже, на першому уроці дівчат не було. Одна із сестер навчається у 3-му класі, інша – у 7-му. 9:39 діти тільки приїхали до школи. У них там щось сталося з транспортом батьків, вони не могли їх вчасно привезти. Діти запізнилися в школу. У нас уроки розпочинаються в 9 годині, в 9:45 закінчується урок. Тобто вони прийшли, залишили тут деякі речі і вийшли на територію школи. Ну, вже і дзвінок продзвінив на перерву. Діти мають право вільно виходити на вулицю, тому що вони в умовах ось цих карантинних норм, вони мають чим поменше контактувати, чим більше бути на свіжому повітрі. В 10:04 в мене телефонний дзвінок, одна із мам, працівниць з магазину, телефонує, що сталася така ситуація. Чому вони пішли в магазин, я не знаю. Магазин, про який розповідає директорка навпроти школи. Пішохідного переходу тут немає. Продавчиня Світлана каже, діти забігли, купили захисні маски, печиво і вийшли, бо поспішали на урок. Маски. І все? Ну і пряники купили. Діти прийшли, купили маски і пішли. Пішли в школу, перебігали дорогу. Дівчат збив 39-річний водій пікапу житель Оратова. У нього на місці відібрали зразки крові, аби перевірити на стан сп'яніння. Чому водій не побачив дітей на дорозі, зараз з'ясовує поліція, каже речниця відомства Анна Олійник. Попередньо встановлено, що травмування дітей сталося в той момент, коли вони намагалися перебігти дорогу в невстановленому місці. В цей час водій пікапа травмував їх боковою частиною свого автомобіля. Відкрито кримінальне провадження. Таке правопорушення карається терміном до 8 років позбавлення волі. Зараз дівчата у край важкому стані у реанімації дитячої обласної лікарні. Із ними мама. Вона спілкуватися із журналістами, каже, не готова. Не на камеру про стан дітей розповіла медична директорка закладу Оксана Маравська. Більше про травми дівчат без дозволу матері розповідати не може. Юлія Вознюк, Наталя Ксенчина, Андрій Нестеров, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина.